Цей день в історії. Дзеркальні історичні проекції смислу і знання. У далекому вчорашньому бачити зміст завтрашнього. 29 травня 2002 року Організація Об'єднаних Націй оголосила Міжнародний день миротворців. Таким чином ООН хотіла висловити подяку всім миротворцям, самопожертва і відданість яких допомагає зберігати мирне становище в гарячих точках планети. Перша миротворча місія ООН була здійснена в 1948 році. На честь неї і була обрана дата для цього свята. Тоді Рада безпеки ООН не пропускала, що ця місія дасть старт продуктивній та тривалій роботі ООН на благо миру. 29 травня 1913 року у Парижі в театрі на Єлисейських полях пройшла прем'єра балету українського композитора Ігоря Стравінського «Весна священна» у постановці Вацлава Ніжинського, яка закінчилася скандалом. Глядачі були настільки обурені музикою Стравінського, що освистали балет і не приділили належної уваги оригінальності та складності хореографії на тему язичницьких обрядів. 29 травня 1910 року відбулося святкування 10-річчя спортивно-пожежного рухонкового товариства «Січ». В урочистостях взяли участь січовики та гості з Хорватії, Словенії та Чехії. Загалом біля 20 тисяч юнаків змагалися між собою. 29 травня 1913 року міська рада Станислабова на засіданні визначилася із часткою видатків, які майстрат зможе внести за брукування вулиць Сапіжинської та Казимирівської – 1/3 коштів. Ці кошти мали бути виплачені рівними частинами за 3 роки. Бруківку планували укласти від вулиці Карпінського, частина вулиці Галицької, до вулиці 3 Мая, тепер вулиця Грушевського. З прохання про фінансову допомогу для вимощення вулиць майстрат Станислабова звертався також і до намісництва у Львові. У листі-відповіді читаємо, що хоч такі роботи за законом повинні проводитися за рахунок міської гміни, общини, намісництво готове звернутися до уряду з пропозицією здійснити ремонт вулиць спільним коштом уряду і місцевої влади, в тому числі і повітового староства. 29 травня 1919 року керівництво ЗУНР залишило Станіславів через наступ польської армії Галлера і переїхало до Бучича. 29 травня 1933 року вийшов перший номер тижневика «В'ядомості спортове». 29 травня 2001 року у місті вперше визначено переможців конкурсу «Людина десятиліття». Постаті і долі. 29 травня 1836 року у Тисмениці народився український поет, журналіст і педагог Кость Горбаль. Був редактором часописів «Нива» і «Русь». Помер 14 січня 1903 року у Перемишлі. 29 травня 1888 року – день народження Іллі Кирієка, письменника і вчителя у Канаді, автора повісті трилогії «Сини землі», уродженця села Заваля Снятинського району. У 2013 році з нагоди 125-ліття письменника в селі Завалля на приміщенні школи встановили меморіальну дошку. 29 травня 1959 року народився Михайло Зарицький, художник, автор композицій, організатор та учасник фестивалю «Свято ковалів», учасник зарубіжних ковальських фестивалів. Разом із Сергієм Полуботьком став одним із перших ініціаторів реанімації ковальського мистецтва на Івано-Франківщині. Митці є керівниками 2 місцевих ковальських майстерень – «Гефест» і ковальської фабрики «Арма». Ось і все на сьогодні. Все вам добре, будьте здорові, з Богом! Цей день в історії. Дзеркальні історичні проекції смислу і знання. У далекому вчорашньому бачити зміст завтрашнього.